У жіночих консультаціях міста кожен зможе обстежитися на рак молочної залози та шийки матки. Акція з профілактики та раннього виявлення цих захворювань у Львові триватиме з 10 по 21 жовтня. Жінок заохочують звернутися до гінеколога, адже щороку у Львові понад 250 жінок вперше виявляють рак молочної залози. У кожному четвертому випадку це останні стадії. Тому важливо знайти кілька хвилин на обстеження. Його прооперуєш якісно, проведеш відповідні курси терапії, і після цього можна прожити 10, 15 і 20 років. Але умова одна – вчасно виявити, вчасно прооперувати. Передовсім варто щомісяця самостійно обстежувати груди. Ви оглядаєте свої молочні залози. Чи вони однакового розміру, чи одна опущена, а одна вище стоїть. Чи сосочки витягнені, чи сосочки втягнені. Чи немає ніякого нагрубання, чи немає ніякого почервоніння на одній або другій молочній залозі. Якщо ж є невластиві зміни, ущільнення чи біль, особливо у перед- або післяменструальний період, одразу ж звернутися до лікаря. Жінкам у гінеколога варто обстежуватися щороку. Пані Оксана так минулоріч виявила патологію на початковій стадії. Взагалі обстежуюсь кожного року для того, щоб бути здоровою. Плануємо в майбутньому з чоловіком народити дитину, тож хочемо, щоб вона була здоровою. Якщо раніше на рак молочної залози хворіли здебільшого жінки після 40 років, тепер хворобу виявляють часто у молодих пацієнток. А рак шийки матки діагностувати може лише лікар. Вже з понеділка можна обстежитися у жіночій консультації свого району. Акція у лікарнях міста триватиме 2 тижні.